Попри ожеледицю, увесь комунальний транспорт Кропивницького виїхав на маршрути. Про це повідомили в транспортному управлінні міськради. Комунальники запевняють, працювали ще від учора. Розчищали центральні дороги та двори у спальних мікрорайонах. Над розчищенням тротуарів працювали майже 300 двірників. Натомість на дорогах області протягом доби чергували рятувальники, надали допомогу та витягли з кюветів з десяток авто. У ДСНС закликають утриматися від подорожей в період негоди. Всю ніч у нас два тролейбуси були задіяні для того, щоб руйнувати кірку льоду, яка утворюється на контактному проводі, і вони, по суті, чистили цей лід. Вчора ще з 18-ї години техніка вийшла на розчистку вулиць, посипку вулиць. Працювало в ніч 5 одиниць техніки, це в першу чергу піскорозкидачі, навантажувачі. Було використано близько 300 тонн посипкового матеріалу, це 270 тонн відсіву і 30 тонн солі. Нашими підрозділами було здійснено 15 виїздів. Було вилучено 9 вантажних автомобілів, 1 автобус і 5 легкових автомобілів. У транспортних засобах загалом перебувало 53 особи. Також наші бобринецькі рятувальники надали допомогу родині з немовлям, яка прямувала з міста Києва до міста Миколаїв і у яких зламався автомобіль. Рятувальники доправили родину з дитинкою до пункту незламності, який знаходиться на базі нашого бобринецького підрозділу.